Козацька пісня «Стоїть явір над водою». Стоїть явір над водою, у воду похилився. На козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, є вороньку, ще ж ти зелененький. Не журися, козаченьку, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє. Не рад козак журитися, так серденько ниє. Ой, поїхав з України козак молоденький. Оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там і загинув. Свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калинку їсти. Будуть мені приносити з України вісті. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.